молодиків занадто вжилися у ролі переможців. Про стрілянину на території Гетьманського парку біля села Зарічне Тростянецького району до поліції повідомив місцевий охоронець. Поліцейські, які відразу прибули на місце події, виявили та вилучили у трьох відвідувачів парку три гвинтівки армійського зразка, штик-ніж, багнет та патрон до цієї зброї. Ніяких дозвільних документів на зброю у чоловіків не виявилось. Свою поведінку вони пояснюють бажанням тематично відзначити свято 9 травня. Вилучена зброя вже направлена на експертне дослідження. На Сумщині селяни не хочуть віддавати молоко за копійки. Власники корів із села Яструбиного, що в Сумському районі, збунтувались через молокопереробників. На початку року ті приймали молоко від селянських домогосподарств за ціною 6 гривень за літр, але у травні знизили її до 3 гривень 50 копійок. Обурені таким підходом, активісти від селян заблокували дорогу молоковозам, коли ті приїхали за дешевою сировиною. В облдержадміністрації селянам обіцяють підтримку, але закликають об'єднуватись у кооперативи. Тоді можна буде широко використовувати і доїльне обладнання, і промислові холодильники. На сумських водоймах заборонили водні мотоцикли. 20 травня вступлять у силу тимчасові обмеження руху маломірних плавзасобів, оснащених двигунами, водних мотоциклів і подібних до них суден, та заборона їх використання у нічний час. Сумчани щиро сподіваються, що заборона таки матиме силу, адже наші водойми зовсім не пристосовані для таких розваг. І нехтування цим правилом може призвести до трагічних наслідків, як це вже траплялося у інших містах. Триватимуть обмеження до 1 вересня на трьох водних об'єктах: Блакитному озері з 10 до 18, озері Чеха та річці Псел, від мосту по вулиці Прокоф'єва до мосту по вулиці Героїв Крут з притоками та затоками.